Україна покращила позицію в міжнародному антикорупційному рейтингу та випередила Росію. Про це йдеться у дослідженні міжнародної громадської організації боротьби з корупцією Transparency International. Щоправда, зі 131-го місця ми піднялися всього на одну позицію. Серед причин, які дали змогу Україні переміститися на вищу сходинку, експерти вказали активну роботу нових антикорупційних органів, створення реєстру електронних декларацій, реформу ринку газу та деякі позитивні кроки з дерегуляцією.